Вітаю вас! Сьогодні розглядаємо тему добування і застосування алкінів зв'язку з тим, що алкіни є дуже хімічно активними речовинами, в чистому вигляді у природі їх добути неможливо. Якщо і є, то в настільки мізерних кількостях, щоб ні промислово, ні для лабораторних досліджень їх не можна добути. Тому в лабораторних умовах найбільш поширеним способом добування. Алкінів є реакція дегідрогалогенування, тобто відщеплення галогеноводнів від дигалогенопохідних алканів. Головною умовою цієї реакції є перше, щоб галогени були або біля одного атома карбону, як у випадку 2, або ж біля сусідніх атомів карбонів. Дуже важливо, щоб реакцією вступали саме спиртові розчини лугів. Калій – спиртовий розчин або натрій ОН спиртовий розчин. Якщо умови будуть змінені, то ми отримаємо зовсім інші продукти. В першому випадку із 1,2 дихлороетану при взаємодії із спиртовим розчином калій-гідроксиду ми отримуємо етин або ацетилен. При цьому побічними продуктами є калій хлорид та вода. Більш Складні, тобто гомологи етину отримуються аналогічно. Ще раз звертаю увагу, що галогени повинні бути або ж біля сусідніх атомів карбону, або біля одного атома карбону. Наприклад, від диброму пропану можна добути гомолог етину, а саме пропін. Дуже цікавим є карбідний спосіб добування першого гомолога ряду алкінів саме етину або ацетилену. Фактично, це найпоширеніший алкін, який має найбільше застосування в практиці як лабораторній, так і промисловій. Карбідний метод ґрунтується на взаємодії кальцій карбіду із водою. При цьому виділяється газоподібний етен. Етин або ацетилен, і виділяється побічний продукт кальцій гідроксид, або що його тривіальна назва гашене вапно. Ця реакція є екзотермічною, тому що виділяється при цьому велика кількість теплоти. В принципі, для проведення цієї реакції достатньо досить невелику кількість води, буквально там декілька мілілітрів. Але зазвичай додають набагато більші кількості води для того, щоб знизити температуру реакції, для того, щоб був більш якісний вихід етину. Де ж добувають кальцій карбід. Це теж досить активна, хімічно активна речовина, яка в природі не зустрічається. Вона добувається в промислових умовах. Зазвичай це порошок білого, технічний, із примісями жовтого до коричневого навіть кольору. В промислових умовах, в спеціальних карбідних печах, при взаємодії гашеного вапна із коксом, при температурі порядка 1900 градусів Цельсія отримують кальцій карбід, при цьому виділяється чадний газ. Це зазвичай великий шматок кальцій карбіду, який потім подрібнюють до потрібного розміру і транспортують до користувачів. Ще раз хочу нагадати, що карбідний спосіб гідроліз карцій карбіду це є і лабораторний, і промисловий спосіб добування ацетилену. В принципі, до сьогоднішнього дня є дані, що 30% всього етину добувалися саме карбідним способом. Хоча на сьогодні більшого поширення в промислових умовах набуває спосіб добування етину або ацетилену саме під час високотемпературного крекінгу метану. Та його найближчих гомологів. Сировина у нас доступна це вуглеводнева, це природній, супутній нафтовий газ та в деяких випадках навіть компоненти нафти. Хочу зауважити, що при добуванні етену із метану потрібна температура порядка 1500 градусів Цельсія. Дана реакція здійснюється без доступу кисню. Коли в такі реакції високотемпературного розкладу вступають гомологи метану, то температура набагато знижується, наприклад, для того, щоб із етану Отримати етин температура уже порядка 1200 градусів, тобто більш легко гомологи метану віддають водень, перетворюючись на ненасичені алкіни. Побічним продуктом в обох випадках є водень, який теж знаходить своє використання. Де ж використовуються алкіни? Щодо інших представників, крім етину, даних не так багато. Найбільшого поширення набув етин або ще його тривіальна назва ацетилен. І перша галузь застосування це Зварювання та різка металів. Для цього використовують спеціальні горілки, в яких з'єднується кисень із горючим газом у певних співвідношеннях. Температура полум'я цієї горілки порядка 1500 до 3000 градусів. При цьому Полум'я є дуже високотемпературним, виділяє велику кількість світла та тепла. Тому при процесах як зварювання, так і різання потрібно дотримуватися певних засобів безпеки не тільки тим, хто виконує безпосередньо цю роботу, але і тим, хто знаходиться поруч. Крім того, етин до сьогоднішнього часу використовується у так званих ацетиленових карбідних світильниках. У минулому, навіть позаминулому столітті, такі світильники були дуже-дуже поширеними. Вони освітлювали вулиці, їх ставили на автомобілі і навіть на велосипеди. Звичайно, сьогодні це все замінено електричним освітленням, але в тих умовах, де немає можливості провести. Електричну мережу, де немає можливості скористатися електричними акумуляторами, все ще використовують ацетиленові карбідні світильники. Зазвичай це ємкість, яка складається із двох частин, в одній з яких знаходиться карбід, а в іншій вода, яка крапельно подається в ємкість із карбідом для того, щоб регулювати добування ацетилену або етену. Зазвичай вона трішки розігрівається, але це не зменшує можливості її використання, де ж використовуються такі світильники. Перш за все, це маяки, якісь обмежені там, острівні якісь частинки на кораблях, а також часто ними користуються спелеологи, коли перебувають в робочих умовах. Крім того, етин, як дуже активна, хімічно активна сполука, є сировиною для добування великої кількості органічних сполук. А саме, це, в першу чергу, технічна оцтова кислота. Також це технічний етиловий спирт, етанол, велика кількість розчинників це теж для їх сировиною є етилен етин або ацетилен. Крім того, із етину. Послідовністю різних хімічних реакцій добувають велику кількість полімерних матеріалів, а також пластмас. Крім того, етин, як перший представник ряду алкінів, має досить негативну дію на організм людини. Перш за все, вдихання парів ацетилену подразнює слизові оболонки дихальних шляхів. Також може визивати порушення кровообігу, негативно впливає на нервову систему. Я думаю, що матеріал сьогоднішнього заняття є дуже корисним для збереження вашого життя та здоров'я. До наступних зустрічей!